Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Європейське командування Збройних сил США повідомило, що над східною частиною Середземного моря розбився літак американських військово-повітряних сил. Як зазначається у повідомленні командування, літак розбився під час вантажного польоту. Причини авіакатастрофи досі невідомі. Це сталося під час дозаправлення борту. Загинуло 5 військових, які перебували на борту літака. Їхні імена не розголошуються. Продовжується розслідування, додали у Європейському командуванні США. Європейському командуванні уточнили, що поки не виявлено ознак того, що літак був збитий і немає ознак ворожої діяльності. Втім, телеграм-канали пишуть, що збиття таки було. Сили, яких підтримує Росія, відкрили вогонь. І збито було не один, а два літаки. Наразі офіційна версія це спростовує та не визнає. Втім, на цьому фоні США перекидає флот в Середземне море, а також в Чорне. USS Ніц здатний дотягнутися ракетами до Криму, зони бойових дій на Донбасі, а також південних російських регіонів, включаючи Краснодарський край і Ростовську область. Американський есмінець USS Ніц, оснащений томагавками, підійшов до входу в протоку Босфору і кинув якір біля узбережжя Стамбула перед запланованим заходом в порт на військово-морській базі Гальджук, йдеться в твіттер 6-го флоту США. Останній військовий корабель США покинув Чорне море в грудні 2021 року, напередодні вторгнення РФ в Україну, згадує USNI News. Після того, у зв'язку з війною РФ проти України, Туреччина перекрила протоки Босфор і Дарданели для бойових кораблів, не приписаних до портів Чорного моря. USS Ніц супроводжував ударну групу авіаносця Джорджа Буша-старшого, що зупинилася недалеко від Стамбула біля палацу Долмбахче. У заяві американські військові відзначили, що візит Ніц – це можливість ще більше зміцнити давні і важливі зв'язки США з Туреччиною як членом НАТО. Запланований захід Ніц в порт на військово-морській базі Гельджук є третім заходом есмінця в район операції 6-го флоту з моменту розторгання в липні 2022 року. Спільні операції Туреччини з ВМС США в Середземному морі посилюють міць Північно-Атлантичного Союзу і підвищують оперативну сумісність. Середземне море є важливим водним шляхом для морської торгівлі та стабільності у всій Європі. ВМС США регулярно діють у цьому регіоні в тісній координації з нашими регіональними союзниками і партнерами, цитує ЗМІ повідомлення флоту. Озброєний майже сотнею крилатих ракет USS Ніц став першим американським військовим кораблем, який увійшов до Чорноморського регіону з початку російського вторгнення в Україну. USS Ніц здатний дотягнутися ракетами до Криму, зони бойових дій на Донбасі, а також південних російських регіонів, включаючи Краснодарський край і Ростовську область. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.